Всім привіт, з вами Мегамен. Перед тим перейти до даного ролика, хочу прокоментувати нашу групу ВКонтакті. Ссылка буде під відео. Приємного перегляду. Так, як і обіцяв в попередньому уроці, ми нині будемо вирізати з одного фону і вставляти другий. Так, почнемо. Натискаємо файл, Open. І беремо цей любий фон. Ви також можете його скачати з інтернету. Так, Open. Беремо ще якийсь фон. Так, бачите, у нас відкривається два фони отут. Так, оце один, це другий. Так, беремо перо, оце, і вирізаємо любу форму, яку ви хочете. Так, натискаєте правою кнопкою миші і тут Make Sounds. Так, і окей, нічого тут не змінюєте, просто окей. У вас виділилось тут пустим бігом мурашка. Так, тепер беремо, натискаємо Ctrl-C, переходимо на другий фон, натискаємо Ctrl-V. І в нас виходить оця штука. Якщо ви її хочете там перевернути, там щось з нею зробити, в іншу форму поставити, натискаємо Ctrl-T і тут її робимо як хочете. Так от. Ви бачите, що у нас вийшло? Ну отако. І все. Apple, все. І у нас вийшло таке. Все. І, собственно, все. І у нас ми перемістили з другого фону на перший. А давайте, знаєте, як зробимо? Так, давайте все наново почнемо. І щось толкове виберемо. Так, файл, open. Давайте за... Просто фотку. Так, давайте оцю фотку візьмемо. А ну зближимо там до 300. Тако. У нього графіка погана, але нічого. Так, зближуємо до 500 навіть. Тако. Так, відкриваємо ще один файл, на який ми його будемо ставити. Давайте якийсь. Давайте отакий файл. Його теж зближуємо. Теж графіка буде погана, але що маємо, то маємо. О, стоп. Тако. Давайте беремо 350. О. Тако. Беремо перо і починаємо його обводити. Так. О, ну у нас тут так не вийде, бо він не повністю показаний на екрані тут, але нічого, так прийдеться теж. Я неакуратно вирізаю, так на швидку руку. Так. Так. Давайте вирізаємо. Вибачте, якщо я так неакуратно, я потім підітру. Не поговоримо. Це... О, в мене тут наша ця не повна. Що? Все. Так, знову Make Sounds. Окей. Так, і знову Ctrl-C. Переходимо на другий фон, Ctrl-V. І в нас оцей чол появляється. Ну і все, і ми зробили. Ну, знову повторяю, щоб перевернути, Ctrl-T. І собі тут робимо, що хочемо. Все, у нас вийшло отаке. Все. Йо, дивіться. Котию. Так, ну що, на цьому я закінчую. Так, ну все, ми типу зробили. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково розказуйте друзям. З вами був Мегамен, всім удачі і всім пока!